Намасте, мої хороші! Вітаю в себе на каналі. Я дякую всім за те, що ви практикуєте, коментуєте та долучаєтеся. І я з великою радістю хочу працювати і практикувати разом з вами і щось корисне приносити вам в ваше життя. Сьогодні у нас з вами знову коротка практика. Я її назву ранковою практикою, адже після сну хочеться іноді так добре витягнутися та включити в роботу своє тіло, і щоб провести продуктивно весь цілий день. Але якщо ви виконаєте цю практику після всього робочого дня, теж буде чудово. Саме головне, на що б я хотіла звернути вашу увагу, щоб після практики ви обов'язково відслідкували ваш стан і внутрішній, і зовнішній, для того, щоб ви могли проаналізувати і вирішити, коли саме вам зручно виконувати дану практику. Знаєте, щоб у вас вже був лайфхак, як швидко включити своє тіло в роботу або, до прикладу, можливо, когось це навіть розслабить. І я дуже буду рада цьому допомогти. Сьогодні на практику нам потрібен буде килимок і хороший настрій. Звичайно, якщо ви відчуваєте, що щось буде даватися тяжко, краще поставити поряд з собою блоки, для того, щоб вони нагадували про себе і ви могли за допомогою них поглиблювати асану. Або ж якусь вправу, яку ми будемо виконувати. Головне, ми пам'ятаємо, йога – це про здоров'я, йога – це про бажання. Звичайно, це виховує в нас і самодисципліну, але нам головне не нашкодити собі. І одне з головних правил – це ненасилля по відношенню, в першу чергу, до себе. Тому практики повинні бути приємними для вас як зсередини, так і ззовні. Що, ми починаємо. Ми з вами сідаємо зручно на коліна. Якщо будете відчувати, що вам дискомфортно в ступні, можете підкласти плед, щоб вам було м'якше, або підвернути килимок, щоб це не заважало. Але ми пам'ятаємо, що будемо з вами рухати завжди стопами, так, і ногами, щоб ми могли повністю працювати над всім тілом, над всім положенням, щоб у нас і ліва, і права сторона розвивалися рівномірно. Не так, що одна сторона краща, сильніша, вона краще тягнеться, а інша так собі. Це моя права нога, це моя фішка. Ні. Повинно бути так, що наше тіло розділено на праву і ліву сторону, і вони повинні бути в єднанні і в гармонії. Тоді буде здорове ваше тіло. Ось в чому секрет. Він простий насправді. Головне не ускладнювати, як ми це любимо. Тому наша задача саме працювати над тим, щоб ми все одночасно розвивали, в тому числі наші ступні. Зараз ми будемо сидіти так, щоб нам було зручно, але при цьому ми вже включаємо в роботу наші ступні, щоб вони розтягували, щоб ми їх відчували. Сідничні кістки в нас відчувають п'ятки. Зараз пупок підтягнули до хребта, відбудовуємо нашу пряму лінію хребта. Для цього ми пупок підтягуємо до хребта. Ми відкриваємо грудну клітину, плечі піднімаємо вгору, відводимо назад, лопатки з'єднуємо і опускаємо вниз вздовж спини. Відчуваємо, що шия, продовження є хребта, і голова і переходить плавно вгору, і маківка в нас, за маківкою виходимо до стелі. Проекція прямої лінії. Відчуваємо, що у нас немає ніде напруження. Зараз глибоко вдихаємо. Можна прикрити очі. А коли видихаємо, намагаємося це внутрішнє розслаблення направити повністю в усе тіло і відчуваємо, що ми розслабляємося в правильному, прямому положенні нашого тіла. І знову глибоко вдихаємо. Плечі лишаються на місці, вони за вдихом не підіймаються. Працює активніше грудна клітина та діафрагма. М'язи живота також у нас, коли видихаємо, працюють активніше. І знову вдих. І видих, опускаємо підборіддя до грудної клітини. Вдихаємо, голова вгору, не закидаємо назад її. Витягуємося підборіддям, витягуємо м'язи шиї. Видих вниз. Вдих вгору. Видих вниз. І знову вгору. І вниз. Залишаючи підборіддя внизу, малюємо півколо. Вдихаємо, виконуємо вправо півколо.
Видихаємо вліво, практично підборіддя навпроти плеча. Вдих вправо, видих вліво. Відчувайте, що відбувається в вашій шиї. Вдих, можливо, між лопатками може відчутися. Вдих вправо. І вдих вліво. І тепер через гору малюємо півколо. Вправо вдих, не закидаючи голову. Вліво. Видих. Вдих. І видих. Вдих. І видих. І ще один вдих. Пупок до хребта тримаємо. І видих. Вдихнули, повернули голову в вихідне положення. Поставили всі пальці ніг майже на пучки теж ступней. Поставили ступні ваші. І зараз працюємо в компенсації для ступней. І розминаємо плечі. Йдуть назад. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. В ступнях не косолапимо. Всі 5 пальців знаходяться на підлозі. Відкриваємо плечі, з'єднуємо в замок. Замок закритий. І підіймаємо трішки вгору, хто наскільки може. В когось, можливо, тільки такий рівень. Нічого страшного. Головне в цьому залишитися і витримати хоча б 10 циклів секунд. Давайте так, 10 секунд. Хто може краще, підіймаємо, максимально з'єднуємо лопатки, відкриваємо грудну клітину, відчуваємо, як вільно дихає діафрагма, пупок підтягується до хребта. Прогину немає в попереку. Тримаємо пряму лінію хребта, голова продовження хребта. І саме головне – це спокійне дихання. Адже всі статичні положення, які складно втримати, дуже допомагають в цьому диханні. І видихаємо, опускаємо. Залишаємося так на ступнях, ще трішечки тримаємося. Вперед. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Зараз замок взяли перед собою, відкрили руки від себе долоні і округлили максимально спину. Від'єднали лопатку від лопатки, ніби хочете з'єднати плечові суглоби попереду. Округляємо, уявляємо, що хтось за середину спини відтягує нас назад, а за руки хтось нас схопив і тягне вперед. І от оце розтягнення приємне в вашій спині ви повинні відчути. При цьому пальці на ногах лишаються на підлозі, а підборіддя до грудної клітини. Не забуваємо дихати. Дихання – це основа, рух – це продовження. Повільно переходимо, опускаємо ступні. І з цього положення вдихаємо. Руки підіймаємо вгору, заводимо трішки за маківку. І видихаємо, округляємо, відчуваємо округлу спину. І вдих. І видих. Вдих. І видих. Вдих. Видих. І вдих. Залишилися в даному положенні на 4 глибоких вдиха і видиха. Поки дихаємо, слідкуємо, щоб наші вуха були вільними. Руками ми не затискаємо вуха. У нас ходить повітря між вухами та руками. Відкриваємо максимально наші долоні до стелі. Не перед стіною попереду, а намагаємося в стелю відкрити. Відчуваємо, що відбувається у вашій спині, ліктях, що відбувається в лопатках, пупок до хребта, не прогинаємося в попереку. Відкриваємо ще сильніше живіт, розтягуємо від центру нижню частину вниз за тазом, а верхню частину від пупка вгору витягуємо до нашої шиї. І ще підіймаємо і розкриваємо живіт. І тепер глибокий вдих, руки відкрили, звільнили.
І видихнули, опустили. Можна трішки злегка ними похитати. Можливо, весь корпус хочете так зробити. І зараз попрацюємо зі ступнями. Що ми робимо? Ми вдихаємо. Легенько піднімаємо праву ступню, видихаємо, опускаємо. І тепер ліву. Якщо є блоки, можете поставити руки на блоки і триматися в такому положенні. Якщо немає і, в принципі, вам легко робити з підлоги, можете контролювати прямо з підлоги. Відчуйте, як ступня розтягується, і саме головне, всі 5 пальців лишаються на підлозі. Не заламуйте самі пальці. Ставайте отак, щоб відчувалося, що вся ступня витягується, а не пальці. Пальці ні в якому разі не повинні боліти. Тобто це вище фаланг ваших пальців опора йде. Розтягуємо нашу ступню. Відчуваємо, як вона м'яко розминається. Супер. Ліву тепер опустили. І тепер праву підтягнули до себе. Можна взяти під коліно. Ще більше випрямили спину. Пряму лінію хребта ми не втрачаємо. Пупок до хребта підтягуємо. І відчуваємо, як сідничною кісткою ми штовхаємо нашу п'ятку. Опора, дивіться, в мене не на пальцях. Пальці в мене вже давно вільно лежать. А вище, більше на ступні, на підйомі моєї стопи. Тобто працює зараз підйом. І опустили. І тепер ліву до себе взяли. Знову вирівняли пряму лінію хребта, тримаємо, вирівняли спину, пупок до хребта, 5 пальців ніг на підлозі. Сіднична кістка давить в п'ятку, штовхаючи її, щоб ще більше розслабити наш підйом стопи. І опустилась. І компенсація. Сіли на пальці, руками допомогли і перевели більше вагу вже на плюсну ніг, підняли п'яточки і тримаємо зараз з вами баланс. Хто не може, візьміть блоки, тримайтесь за блоки. Хто може підняти руки, положити вище колін. І хто ще краще може, піднімаємо руки вгору, долонями вперед. І тримаємо баланс, компенсуючи ступні. Слідкуємо, де краще тримати баланс. Слідкуємо, як нам краще впертися, щоб втримати. Адже в йозі силових асан немає. В йозі всі асани балансові. І ми повинні вміти вже з простих отаких вправ, асан, вже вміти тримати баланс. Розуміти, що таке баланс. А для цього нам потрібна пряма лінія хребта. Глибоко дихаємо, відчуваємо, як повітря при вдисі йде в легені. І видихаємо, опускаємо своє розслаблення повністю у все тіло. І з цього положення опускаємо руки, ставимо п'ятки на підлозі. І тепер сідницями йдемо вгору і залишаємо напівзігнуті коліна, розслабляємося в складки. Зараз ступні з'єднайте пальці до пальців, а п'яточки можна трішечки сантиметрів на 5 відвести одна від одної. Невеличке, трішки косолапимо. Відчуваємо, що вся вага йде в нас на плюсну ніг та на пальці. Тобто п'яточки вони не навантажуються, практично вільні, щоб включили чотириголові м'язи. Відчуваємо, що живіт ми кладемо на передню частину ніг. Голова опускається вільно до підлоги. Уявимо, що з куприка капля води стікає через всю спину, через шию і капає через маківку вниз. Максимально розслабились. Можна похитати головою, щоб відчути, що розслабилася ваша голова та шия. І в цьому положенні відчуйте розслаблення. Хоча б спробуйте. І запам'ятовуйте, аналізуйте, що відбувається в вашому тілі. Дихаємо. Глибокий вдих. Видихаємо ще, дорозслаблюємося, ще переходимо на плюсну. Активуємо передню частину ніг. Сильні ноги.
розслаблений корпус. Вдих і видих. І далі вдихаємо, підіймаємо корпус на 90 градусів, руки поставили вище колін, ноги можна поставити на ширині тазу, навіть краще поставити на ширині тазу. Вирівняли зараз ваші руки в ліктях, не сильно, не перерозгинайте їх. І розминаємо спину. Зараз, перед тим, як будемо розминати спину, відлаштуйте так, щоб вугол 90 градусів був у вас, коли рівні ноги, вирівняйте ноги. Відчуйте, що вугол 90 градусів між ногами і корпусом. І далі підзігніть, так ви зрозумієте, що ви правильно стоїте. Перевели вагу на плюсну ніг і при цьому уявно ми ніби хочемо прогнутися в попереку, відкриваючи, розкриваючи сідниці, звільняючи куприк, який хоче піти в стелю. І в такому положенні підтягуємо пупок до хребта, ми не втягуємо живіт, а підтягуємо. Розкриваємо плечі, голова і шия продовження хребта. І починаємо розминку. Вдих, прогинаємося. Видих руками відштовхуємося, серединою спини йдемо в стелю, підборіддя до грудної клітини. Вдих, коліна зігнуті постійно. Видих, округляємо. Вдих. Сідниці ще розкриваємо, хочемо ніби головою і сідницями з'єднатися. Видих. Підборіддя до грудної клітини, голова до тазу. Вдих, сідниці до потилиці. Видих, підборіддя до грудної клітини, лоб до тазу, таз до голови. Вдих. І видих. Вдихнули, розслабилися. Перейшли знову на плюсну ніг. Відчули всю вагу в ногах. З цього положення руками відійшли, дихаємо. Вперед, піднімаємо їх на 90 градусів. І вдихаємо, підіймаємося вгору. І виконуємо компенсацію нахилу, невеличкий прогин назад. Сила в плюсних ногах. Перевели в чотирьохголов'ю свою увагу, перевели туди вагу і починаємо потихеньку відхилятися, прогинатися назад. Сідниці не напружені, сила в ногах. Голову можна не напружувати, її тримати перед собою, не закидати назад. Ми розкриваємо все більше від пупка наш живіт вгору. Ребра підіймаються вгору, розкривається грудна клітина, а спина навпаки, вона йде вниз, до середини, до проекції пупка на хребет. Ми опускаємо вниз, відчуваємо, як наші кістки тазу прокручуються вперед, ідуть вперед, допомагають нашим ногам ще більше включитися і допомагають нашій спині піти в прогин. Вдихнули. Видихнули, прикрили очі, розслабили тіло, але при цьому залишаємося в прямій лінії хребта в Тадасані. У нас вся вага на плюсних ніг та пальцях. Відчуваємо сильні ноги, чашечки підняті. Глибокий вдих. З цього положення голова скручується, опускається вниз. І ще скручуємося, опускаємося вниз. І тепер руками відходимо вперед, ногами трішки назад і собака мордою вниз з напівзігнутими колінами. Намагайтеся тут руками відштовхнутися від підлоги так, щоб ви хотіли поставити себе на п'ятки ніг. Ноги при цьому максимально включені. Задня поверхня ніг йде вгору, розкриваючи сідниці, звільняючи куприк, який хоче йти в стелю. І ніби ми прогинаємося в попереку. При цьому кладемо наш живіт на передню частину ніг. Спробуйте це відчути. З'єднуємо
ці всі відчуття в одне ціле і намагаємося аналізувати свій стан. І тепер вдихаємо, переходимо на четвереньки, але коліна не торкаються підлоги. Вдих. Видих, підіймаємося собаком мордою вниз, відштовхуючись руками. Вдихнули, коліна не торкаються підлоги, видихнули. Відчуєте, які у вас сильні руки, вони відштовхують вас назад, а ваш живіт ще більше прилягає до передньої частини ніг. Тепер вдихнули, знову опустилися, пауза. Видихнули, тримаємо таку планку зігнутими ногами. Відчуваємо, як працюють м'язи живота, як працює все тіло. Видих. Тепер вдих. Видихаємо, ідемо назад, залишаючи тепер ваша права нога розгинається, а ліва залишається зігнутою. Вдихнули. Видихнули, змінили. Ліву випрямили, права зігнута. Руками ще відштовхуємося. Ставимо ліву п'ятку на підлогу. Вдих. Праву вирівняли, включили максимально сильні ноги. Повернулися. Вдих. Видих, ліва. І вдихаючи, опустилися на коліна. Поза дитини, руки завели назад. Відпочиваємо. Включаємо дихання. Зараз відчуйте, як попрацювали ваші кисті рук, бо більше за все вони тут навантажуються. Зараз ми їх трішечки розімнемо. Відчуйте, як розслабляється живіт і м'язи спини, тому що теж були вони активовані. Видихніть, дорозслабтеся. Круглою спиною підіймаємося вгору. Руки підіймаємо вгору і розминаємо кисті, щоб кровопотік опустився вниз. І ми відчули полегшення в руках. І в іншу сторону. Можете кулаки з'єднати і так розімнути. Чудово, руки опустили. Знову перейшли на долоні коліна, відбудували вугол 90 градусів, руки, корпус, ноги, корпус. Ступні стоять у нас на підлозі. Це дуже важливо, тому що вони контролюють роботу наших ніг, допомагають бути їм сильними. І в усіх інших асанах допомагає тілу тримати рівновагу, баланс і правильну силу в нашому тілі при виконанні, до прикладу, тих вправ, які ми зараз будемо виконувати в балансі. І зараз ми з вами випрямляємо праву руку вгору. Видихаємо, опустили. Ліву руку вгору. Видих. Знову права вдих. Видих. Ліва вдих. Видих, пупок до хребта. І тепер пішла права нога назад. Штовхаємо п'яткою позаду стіну. Видих. При цьому не прогинаємося в попереку. Вдих, ліва нога. Тільки працює нога. Відчуваємо роботу лише ноги зараз. Повернули назад. Знову права вдих. Видих. І вдих. Ліва. І видих. І поєднуємо. Тепер у нас права нога, ліва рука. Вдих. Видих. Опустили. Поміняли. Права рука, ліва нога. Вдих. Лінія одна. Від руки до п'ятки ноги. Видих. Через весь корпус. Вдих. Рівна лінія. Ми ніде не перекошуємо, не відкриваємо таз. Як стояли, лише працює рука та нога. Сам корпус сильний, зібраний завдяки бандхі. Ми тримаємо весь баланс, дихаємо при цьому, змінюємо права рука, ліва нога. Видих. І зараз в паузі права нога, ліва рука. Залишились. Відчуйте максимально, як середній палець лівої руки витягується до стіни попереду.
а п'ятка правої ноги витягується до стіни позаду. Як одна лінія, ніде ні рука, ні нога не опускається, одна лінія тримається через весь корпус. Вдихнули, ще витягнулись. І видихнули, розслабились. Змінили положення права рука, ліва нога, вдих. Лишилися в паузі, відчуйте цей баланс. Відчуйте, що точка опорна – це ваша ліва рука, праве коліно та права ступня на 5 пальцях. Відчувайте лінію, ще штовхайте стіни в різні сторони. Розштовхуючи стіни від себе, відчувайте, як від середини ви розштовхуєте сам хребет, отримуючи максимально пряму лінію спини. Видихнули, опустилися. Чудово, зараз ми руками відходимо вперед. Намагаємося коліна тримати лише під тазом, не переходимо ні вперед, не зрівнюємо, вугол не змінюємо, ні назад. Залишаються чітко ноги під тазом, а руки йдуть вперед, але ми відчуваємо, що ми себе тримаємо, контролюємо це положення тіла і грудну клітину намагаємось покласти на підлогу. Наші пальці ніг стоять на підлозі. Розштовхуємо сідниці. Куприк іде в стелю. Дихаємо, даємо час розслабитись нашій спині. Ще дихаємо. Тут саме головне підключити повільне дихання, щоб допомогти розслабитися всім м'язам в тілі. Опора не на колінних чашечках, а на наших ступнях та повністю на колінах. Якщо відчуєте, що боляче в коліна, краще підверніть килимок. І тепер повільно рука за рукою. Підходимо до корпуса, повільно округлою спиною підіймаємося і переходимо в інше положення. Сідниці від себе відтягнули назад. Відчули, як сідничні кістки впираються в підлогу. Відчуваємо, що наш таз не округлюється, наші кістки прокручуються вперед. Лобковий симфіз йде вперед. Ми ніби хочемо наш лобок покласти на підлогу. Ноги з'єднали, колінні чашечки підтягнули. Ступнями ніби ми штовхаємо стіну попереду. Руки вдихаємо, піднімаємо вгору і залишимося в цьому положенні. Кому складно, можна руки від'єднати один від одної, але тримати їх вгору. Відчуйте сильне тіло. Вдих, видих. І знову вдих. Ще намагайтеся прогнутися в попереку. І видих. Руки не перед головою, а намагайтеся, щоб вони були більше навіть за голову йшли. І видихаючи, опускаємо руки. Опускаємо трішки корпус. Голова продовження хребта. Не опускаємо ні вниз, ні закидаємо назад. Розслабили ноги і намагаємося живіт покласти на передню частину ніг. Зараз ми не намагаємось в складку піти, залишаємося в цьому положенні, відчуваємо, що хоче наше тіло. Коли вже в складку підемо, підзігнемо коліна. І тепер зігнули коліна до себе, вдихнули. Видихнули і розслабили весь корпус, розтікся по ногам. Зараз уважно зверніть увагу, як реагує ваша спина на дане положення, на таку компенсацію. Де йде легке витягнення в спині, можливо в шиї відчувається, можливо між лопатками, можливо десь в попереку.
Але саме головне, відслідкуйте ці відчуття. Супер. Випрямляємо знову ноги. Ми повинні напружити так ноги, щоб піднялися п'ятки, але при цьому ступнями ми штовхаємо стіну попереду. Намагаємося наш хребет вирівняти над тазом. Таз прокрутити вперед з лобковим симфізом до підлоги. Руки піднімаємо вгору. Відчуваємо вугол 90 градусів в корпусі між ногами та животом. Дихаємо. Вуха в нас вільні, руками не підтримуємо ні в якому разі. Ми зберігаємо внутрішню цілісність, підтягуємо наші бандхи, підтягуємо мула бандху, удіяну бандху, відчуваємо, що не втягуємо живіт, а підтягуємо. І як ми тримаємо всі наші суглоби, все тіло, пряму лінію хребта в даному положенні. І зараз є можливість напружитися, це відчути. І розслабитись, піти в складку. Ноги з'єднайте, коліна до колін. І опустіться так, щоб живіт не округла спина була, а живіт кладемо до передньої частини ніг. Можна руками взятися за ступні, уявно стопами, плюс на меті давити в руки. І намагайтесь опуститися вниз. Так як це ранок, вам не потрібно себе силувати. Спробуйте тут просто розслабитися, відчути, як у вас працюють сильно ноги, тому що саме головне відчути сильні ноги. І як прокручується ваш таз, це саме головне. Можете навіть пальцями відчути, що він у вас не дає пройти до ноги. Отак от я відчуваю пальцями. Якщо ваш таз десь далеко і округлена спина, і таз більше йде до ребер, це неправильно. Ви повинні тоді піднятися навіть в такому положенні, але від'єднати ребра від тазу, а таз покласти на передню частину ніг, прокрутити. З цього положення ноги ми знову підводимо, вдихаємо і видихаємо, опускаємося вниз по ногам. Спробуйте в цьому положенні ще більше розслабитися. У вас є час, у вас є можливість на це. Відчуйте, проаналізуйте, що вже включилось в роботу, адже ми і витягнулися, і при цьому напружилися. Активували весь суглобом'язовий апарат, підготували його до роботи. Активували дію, рух. І головне – це не втратити протягом дня. Супер, вдихаємо. І зараз у нас буде поза стола. Долоні ставимо позаду корпусу, пальці направлені до наших п'яток. Ноги розвели на ширину таза. І зараз таз підіймаємо вгору. Підіймаємо так, щоб ми включали в роботу силу наших ніг. Відчуваємо при цьому силу наших рук. Вага в нас знаходиться між нашими 4 точками опори, це руки та ноги. Так, щоб була в нас, відчувалася різниця, що 50% напружено від пупка до ніг, і 50% в нас рівномірно навантажено від пупка вгору до голови. Голову можна тримати перед собою, або ж опустити вниз, але краще для тих, у кого проблеми шиї, або взагалі не часто практикуєте, не навантажувати шию і не перехиляти, не закидати її голову назад. Плечі відкриті, отак от не тримаємо себе, таз подаємо вгору, відчуваємо компенсацію наших складувань. Саме головне дихати, розкривати живіт в різні сторони. Включаємо наші руки та ноги, в них вся сила. Тримаємо корпус. І зараз вдихнули, підняли таз ще вгору. І повільно опустилися вниз. Взялися під коліна. І повільно, хребет за хребцем, поклали спину та ноги на підлогу. І зараз ми з вами витягуємо руки вздовж голови. Відчуйте, як п'ятками, саме п'ятками ви штовхаєте стіну внизу, а руками витягуєтеся ще вгору.
Уявно, це положення, коли ви зараз відчуєте, що ваша спина лежить на підлозі щільно, ноги вас сильні, штовхають стіну, що за ногами. Уявно, це буде наша підлога, а це положення стоячи, де ми підняли руки вгору. Отака от внутрішня цілісність у нас повинна бути як стоячи на ногах, так і лежачи повністю на спині. При цьому включені також працюють ноги. Також пупок йде до хребта. Відчуваємо цю цілісність за допомогою наших банд, які нас з'єднують до середини нашого тіла. І розслабилися. Зараз підтягнули дві ноги до себе. Спробуйте в цьому положенні зі сторони в сторону похитатися і відчути, чого ще вам не вистачило. Що хоче ваша спина, можливо, змінити положення в якомусь скручуванні. Сьогодні скручувань в нас не було, але ми додамо в іншій практиці, зробимо саме на скручування, щоб ви могли міксувати, робити довший урок і комбінувати наші нахили та прогини з скручуваннями вправо та вліво. І зараз повільно з'єднали ступні, коліна розвели в сторону. Можете взяти себе за сідниці, підняти трішки плечі і покласти поперек, відчути щільно, як він лежить до підлоги. Витягнутися. Зараз взяти за шию, за голову себе вирівняти шию. І в даному положенні спробуємо розслабитися. Глибокий вдих. І глибокий видих. Дайте можливість ногам розслабитися під власною вагою. Нам не потрібно ніяких додаткових важелів для того, щоб пуститися. Нам повністю достатньо нашої ваги нашого тіла для того, щоб розслабитися і покращити рівень нашої гнучкості, нашої виворотності. Знову глибоко вдихаємо, підтягуємо всі наші бандхи. Видихаємо, бандхи залишаємо, але при цьому намагаємося внутрішній погляд спрямувати на зону, де в нас є затиснення, дискомфорт, для того, щоб вміти з часом, навчитися з часом розслабляти ті місця. Відчуйте, що повністю вся спина та лопатки, плечові суглоби та плечі і руки повністю лежать на підлозі. Знову глибоко вдихаємо. І видихаємо. Насолоджуємося моментом розслаблення. Ви добре попрацювали, включили в роботу і ступні, і руки, і всі м'язи нашого кору. Включили ноги. А зараз є можливість розслабитись і відчути своє тіло і його роботу. Якщо у вас є зараз прогин і це викликає у вас дискомфорт, берете валик, кладете під спину, але при цьому валик повинен бути такий, як ваш прогин, не більше, бо якщо ви зробите штучний прогин і підете через це в великий прогин, у ваша спина буде все рівно напружуватися, це не дасть ніякого результату, а навпаки зробить вам ще гірше. Тобто будьте з цим уважними та обережними. Це саме головне – обережність, підходити до всього з розумом, здоровий глузд в першу чергу. Дуже важливо працювати на відчуттях. Ми в йозі, в практиці йоги, в практичній частині ми намагаємося віднайти цей зв'язок. Щоб можна було з часом, під час медитації, елементарно в шавасані, ми вміли розслабляти. І от оцим внутрішнім поглядом, про який я вам говорю, щоб ви вміли керувати це розслаблення. Щоб ви відчували своє тіло. Якщо я говорю права нога, так це точно лише права нога, а не ліва.
Коли я говорю про таз, ви розумієте, про де таз знаходиться, і ви його відчуваєте. Те ж саме відбувається з будь-якою іншою частиною тіла. Тобто наша з вами задача відчути цілісне тіло. Це одна наша така космічна система, але при цьому внутрішнім поглядом вміти відчувати кожну частиночку, кожну кінцівочку окремо. Не роз'єднуючись від системи, просто відчуваючи і вміти через всю систему, через весь корпус, розслабляти ту частинку тіла, яку потрібно. Зараз збираємо до себе коліна, можна руками, розслабляємося. Глибоко вдихаємо, через рот видихаємо, ще більше розслабляємося, зараз уже комфортне положення. Переходимо в шавасану, долоні до стелі, ноги по сторонам максимально розслаблені, пряма лінія хребта зберігається, наскільки це можливо. Звичайно, відчувайте під час шавасани, хто не може розслабитись, а є такі, чому це відбувається, де саме у вас є проблемні місця, над якими тоді більше потрібно працювати, або навпаки, менше потрібно навантажувати, а більше додати чогось іншого. Бо наше тіло, воно дуже розумне, і воно з нами завжди говорить, але наша задача його правильно зрозуміти. Зараз глибоко вдихаємо, видихаємо і розслабляємося. Ну і що, мої хороші, я з вами буду прощатися. Ви можете залишитися в шавасані на декілька ще хвилин, якщо у вас є на це час. Якщо ви ввечері практикуєте, бажано навіть надовше, але при цьому залишатися у свідомому стані, тобто напівсон, але не повністю. І саме головне, щоб ви могли під час шавасани розслабитися, наскільки це є можливим для вашого розуму, бо саме він цим керує, наскільки можливо є це для вашого тіла. Шукаємо цю гармонію. Ну, а хто хоче долучитися до моєї групи, ви можете написати мені в особисті та долучитися до моїх курсів. У мене їх 3. Йога для початківців, йога для здоров'я спини, а також здоровий шпагат в домашніх умовах. Ви можете обрати свій рівень по відчуттях. Я вам все про це розповім в особистих. Буду дуже рада бачити. В мене є закритий телеграм-канал, де я даю своїм ученицям фідбек. Можна туди надсилати відео, запити або мені в особисті. Я буду розбирати ваші практики, щоб це було для вас теж таким приємним бонусом. Ну і, звичайно, підписуйтеся, пишіть свої побажання, які практики ви хотіли бачити, відчувати. Пишіть свої відчуття після практики, бо для мене це взагалі саме важливе. Як ви зуміли знайти гармонію зі своїм тілом і що відчути в ньому. Я бажаю вам мирного дня, до зустрічей, і я впевнена, що сьогодні день у вас пройде чудово, бо вже зранку ви зробили важливий крок назустріч собі.